Olha a foto. На останнє перед чемпіонатом України тренування прийшло менше половини спортсменів збірної області. Сьогодні команда їде на національні змагання серед молоді. Це спортсмени віком до 23 років. До складу збірної команди області, яка виступатиме на чемпіонаті України в Коломиї Івано-Франківської області, входить 8 дівчат і 8 хлопців. Це переможці та призери недавнього чемпіонату області з важкої атлетики. 16 спортсменів обрали за підсумками чемпіонату області з-поміж 75 учасників змагань. Тренер з важкої атлетики Богдан Попик каже, відтоді і до сьогодні атлети тренувалися щодня. Як Тетяна Ямкова та Микола Бистрицький, вони сьогодні на тренуванні. Тренування відбуваються кожного дня. Час півтора, буває навіть два часа. Таня, Коля дуже старанно, сумлінно готуються. Тетяна Ямкова виступає у вазі 53 кілограми. Її найвищі результати – 60 кілограмів у ривку, 68 у поштовху. Я сподіваюся, в першій п'ятірці я буду. Ми десь їздили тижня три назад на Україну, то в мене було четверте місце. На змаганнях у Коломиї завдання спортсменки – покращити свої результати, які перевищували б теперішні на 2 кілограми. Порвати 60 і поштовхати 70. 2 кілограми в сумі потрібно додати. Я постараюся. Микола Бистрицький у ривку піднімає штангу вагою 136 кілограмів, у поштовху 160. Вагова категорія атлета – до 85 кілограмів. Спортсмен каже, результатами майбутніх суперників не цікавився. На кожних змаганнях завжди є задача просто добре виступити, щоб не було так званої баранки і не травмуватися. Старший тренер збірної команди Хмельниччини з важкої атлетики Ігор Мацюха каже, відбірковий чемпіонат області показав, серед наших спортсменів є реальні претенденти на призові місця. Молодий спортсмен з Волочиська Курдебаха Дмитро повторив норматив майстра спорту ваги категорії 85 кілограм. Ну, це серед цього віку, це претендент десь в призах на чемпіонаті Європи. Ну і ще наш теж один спортсмен молодий Божук Андрій з Волочиська теж. Показав хороший результат. Думаю, що займе одне перше або призове місце, буде претендувати на склад збірної команди України і буде виступати на чемпіонаті Європи. Світлана Поробок, Віктор Кривий, новини Поділля Центр.